Навчальний рік в Україні розпочнеться традиційно 1 вересня, але правила перебування у школах зміняться. Мають бути антисептики на вході. Дітям та персоналу мірятимуть температуру. Про це розповів прем'єр Денис Шмигаль під час лекторної наради із керівниками областей. МОЗ також рекомендує вдягати учням маски на перервах, на заняттях можна без них. Те саме стосуватиметься і вчителів. Батьків до закладів просять не пускати. Винятки можливі для тих, хто супроводжує дітей з інвалідністю. Точніші правила розробить кожен регіон, залежно від того, у якій зоні він перебуває. Щодо університетів, їм дозволено самостійно визначати форму навчання, додав прем'єр.